Вітаю всіх шанувальників українського півдня. З вами я, Лідія Григора. І сьогодні ми поговоримо про медицину в умовах воєнного часу. Ми будемо спілкуватися з Аллою Павлівною Маліцькою, генеральною директоркою Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабеліша. Вітаю вас, Алла Павлівна. Проходить вже такий складний період. Ми з вами вже у квітні. І скажіть, будь ласка, які ці були часи для вас і вашого колективу з початку воєнних дій на Херсонщині? Ну, ми, наш колектив – це не виключення, безумовно, було важко, але у нас дуже гарний колектив, ми, знаєте, такі згуртовані і вимушені були трошки перебудувати свою роботу, адже вийшло так, що якась частина наших співробітників залишилась за межами міста Херсона. Це ж не секрет, що близько 25-30% наших співробітників – це люди з передмістя. У нас є лікарі, які приїжджали на роботу за 50 кілометрів від міста Херсона там на чергування. І з початку цих військових дій, на жаль, не кожен мав можливість добратись до лікарні, тому ми вимушені були перебудувати нашу роботу. І це стосується не лише стаціонарної медичної допомоги, а й поліклінічної в тому числі. Знаєте, раніше ми шуткували з приводу того, що телемедичні послуги в медицині, ну, вони досить обмежені, але сьогоднішній час показав те, що це треба тільки вміло використовувати, і у нас досить велика кількість лікарів, які працюють онлайн, онлайн консультують, і ми бачимо, що це є ефективним. Алло, Павло, у нас такий жарт з'явився, що за один день ми вилікувались від ковіда. А як насправді ситуація з ковідом? Кількість захворілих на COVID-19 значно зменшилась, але пояснити це тільки от тим стресом, який переживає наше населення сьогодні, я би не бралась. По-перше, ми провели дуже велику кампанію з вакцинації проти COVID-19. По-друге, велика кількість наших мешканців у січні, лютому перехворіли на COVID-19, на той омікрон, і тому є непоганий прошарок імунітету у нашого населення. Але на сьогоднішній день ми все продовжуємо реєструвати пацієнтів, хворих на COVID-19, з числа тих, хто до нас звертається. Адже звертається також незначна кількість людей. Вони там перебувають вдома, рахують, що це ОРВІ, і просто не обстежуються. Ну, на сьогоднішній день у нас в нашому районі під наглядом у лікарів чи стаціонару, чи поліклінік перебувають 33 пацієнтів, хворих на ковід. І в стаціонарі на сьогоднішній день 7 чи 10 пацієнтів, бо кожного дня ця цифра змінюється, ми виписуємо. Тестування проходить. Чи треба робити третю дозу? Чи це вже не актуально? Тестування проходить. Ми дуже непогано забезпечені. Всі лікарні міста забезпечені цитотестами, тому ми тестуємо пацієнтів. Що стосується вакцинації, я б рекомендувала проводити вакцинацію, особливо тим людям, які вже отримали першу або другу дозу вакцини. На сьогоднішній день в нашій лікарні, я думаю, що точно так же у наших колег з лікарні Лучанського або лікарні Тропіних, є вакцина Комірнаті, Pfizer, це що запитують наше населення, і невелика кількість Коронаваку є. Тому ми вакцинуємо, і я запрошую в поліклініки на вакцинації. Вакцинують всі поліклініки, якщо казати про нашу лікарню, то це перша, друга і сімейна поліклініка, ми проводимо вакцинацію, будь ласка, звертаються, нехай наше населення, і закликаю наших батьків щодо вакцинації малечі згідно календарів, адже педіатри наші всі також є на місцях, якщо хтось кудись поїхав, то є заміна обов'язково, є завідуючі поліклініками, у яких можна запитати, і от той календар, він дуже і дуже важливий для наших діток, що стосується правця, дифтерії і інших поліомієліту, і інших інфекцій, які ми повинні попереджувати саме вакцинацією. Чи не даєте ви екстрену допомогу? Чи є для цього бензин, ну, диспаливо, чи щоб виїжджали ваші екстрені машини? Скажіть, будь ласка, ми з вами відкрили нове приймальне відділення, було таке чудове. Як воно переформатувало свою роботу?
Ви знаєте, я хочу сказати, що якось темпи роботи нашої, вони особливо не змінилися. Екстрена медична допомога надається всіма закладами, ну, там, в межах напрямків, які там стосуються того чи іншого закладу. Ну, принаймні, наш заклад відомий як заклад, в якому розгорнутий міський інсультний центр, то ми надаємо допомогу всім пацієнтам, які звертаються. У нас є можливість щодо повного об'єму надання медичної допомоги. Ми цілодобово чергуємо, ми цілодобово обстежуємо пацієнтів, тобто з цього приводу хвилюватися не потрібно. Безумовно, є питання щодо кількості медикаментів. Ну, ми спілкуємося з нашими колегами з міських лікарень, з обласних лікарень, виручаємо один одного, якщо там міняємось препаратами, і ми забезпечені. На сьогоднішній день препаратами забезпечені для госпітальної групи пацієнтів. Підкреслюю, для госпітальної, тому що амбулаторна група пацієнтів є проблеми, і це не секрет. Дякувати Богові, що були люди, не буду зараз називати їх прізвища, з часом, я думаю, що ми обов'язково скажемо, хто це робив. Були люди, які на початку військових дій скупили інсулін і передали в лікарняні заклади. Це було дуже правильне рішення, тому що він залишився, цей препарат, в лікарнях. Ми його видаємо людям за потребою, адже коли сталася паніка, люди гребли препарати і на місяць, і на два, і на три, і про запас. І в той же час були рядом пацієнти, які не змогли придбати, і у яких там залишилось на 5 днів, чи там менше навіть. Тому, от, що стосується інсуліну, ми також це регулюємо, бачимо в наших реєстрах, який є запас у людини, і якщо закінчується, то є поповнення, є можливість. Що стосується препаратів гіпотензивних, ну, є деяка напруга, але і я знаю, що керівництво міста, і Департамент охорони здоров'я, і наші там волонтери вживають всіх заходів щодо того, щоб ці препарати з'явились в Херсоні, з'явились і в аптечній мережі, і в медичних закладах. Паливо, харчування. Як вирішується питання? Забезпечення? Що стосується палива, то особисто наш заклад, ну, мав невеличкі запаси на сьогоднішній день. Ну, ми використовуємо, дуже ретельно використовуємо, як і наші колеги. Тобто, що стосується невідкладної допомоги, да, для цього ми використовуємо. Що стосується продуктів харчування, ну, знаєте, з цього приводу я шуткувала, що ми, українці, маємо якісь запаси, і якщо там немає в якійсь сім'ї мішка цукру або мішка муки, то це вже голод настає. І, знаєте, такий підхід і у наших співробітників кухні. Тобто на сьогоднішній день нам є чим годувати наших пацієнтів. Ще дуже таке важливе питання щодо заробітної плати медичних працівників. Як вона була виплачена у березні, як взагалі прогнози? Що стосується заробітної платні, то ви знаєте, це можливо особисто для нашого колективу, для нашої лікарні найменш вразливий момент, тому що Національна служба здоров'я України, вони такі молодці. На сьогоднішній день ми отримуємо оплату за показниками січня. Тобто та сума, яка нам була перерахована в січні, перерахована була в лютому, і ми отримали її і в березні, тому ми не маємо ніяких проблем з виплатою заробітної платні для людей, які приходили на роботу. Є проблема щодо тих фахівців, які не зуміли приїхати, які не працювали, тобто вони вимушені бути у відпустці за власний рахунок. Адміністрація лікарні рекомендувала оформлювати відпустку, щоб отримати кошти. Ну, на сьогоднішній день трошки вирівнюється проблема з транспортом, і я дуже сподіваюся, що от уже ми зараз у квітні почнемо працювати звично, і люди зможуть приїхати на роботу і заробити свої кошти для того, щоб годувати свою сім'ю. Завжди навесні колектив вашої лікарні виходить на присадибні ділянки навколо
медичного закладу і працює, таку територію робить красивою, хай плануєте в цьому році? Безумовно, плануємо. Ми вже вийшли. Ми за ініціативи нашого міського голови ми виходили в останню суботу березня. Ми, знаєте, навіть подивились наші сакури, там деякі пропали, то ми попересаджували, щоб алейка була гарною. Ми зайнялися тим, щоб підсадити квіти. Ну, як же? Безумовно, ми дбаємо про те, щоб у нас на території нашої лікарні було гарно, адже це також є елемент лікування, і ми про це не забуваємо. Ми живемо в такому стресовій ситуації. Що б ви порадили нашим шанувальникам нашого каналу? Ну, безумовно, нашим мешканцям я би дуже хотіла порадити зберігати спокій. Адже, знаєте, паніка, проблеми, вони дуже не допомагають збереженню здоров'я. Для нас це найголовніше. Якщо виникають проблеми, які стосуються там якихось препаратів, вашого стану, будь ласка, спілкуйтесь з вашим сімейним лікарем. Я завжди наголошую, що основна особа в медицині сьогодні – це сімейний лікар. Якщо є проблеми, ви не можете з ним зв'язатися, є адміністрація, є завідувач поліклінікою, є керівник закладу. Ми завжди на робочих місцях. Будь ласка, звертайтесь з любого поводу, ми надаємо консультації, ми допомагаємо. Ну і бережіть себе і бережіть своїх рідних, будь ласка. Я вам хочу подякувати за розмову, вашому колективу вам побажати наснаги, оптимізму, звісно, перемоги. І хочу нагадати, дякую, що сьогодні ми говорили про роботу медичної галузі в умовах воєнного часу. До зустрічі, і з вами була я, Лідія Григорівна.